Чийго з Юмеров прибули до аеропорту на рейс в Україну. Заступники голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров і Ахтем Чийгоз прибули до аеропорту Анкари, звідки мають вилетіти в Україну. Вони розповіли про свої плани після повернення в Україну, повідомляє телеканал 112 Україна. У першу чергу ми чекаємо не дочекаємося, коли ми опинимося на своїй землі. Зберемося громадою. Будемо вести боротьбу, яку ми затіяли, деокупацію. За цим формулюванням повинна бути чітка щоденна робота, розповів Умеров. Чийгоз додав, що вони також планують зустрітися з лідерами кримських татар, а Умеров ж не виключив спроби повернутися до Криму. На їхню думку, на даний момент лише шляхом санкцій і тиску можна змусити Москву продовжувати звільняти політв'язнів. Нагадаємо, що 25 жовтня Росія видала Туреччині представників Меджлісу Ахтема Чийгоза та Ільмі Умерова. Президент України Петро Порошенко повідомив, що лідер Туреччини Реджеп Таїп Ердоган посприяв у звільненні кримських заручників. Лідери Меджлісу були захоплені окупаційною владою Криму за сфабрикованим звинуваченням в організації масових заворушень під час окупації Росією українського півострова. В результаті Чийгоза засудили до 8 років колонії загального режиму, а Умерова – до 2 років колонії поселення. За матеріалами сайту News.com.